Моє вітання в ефірі ваша улюблена програма «Якісне життя». Ми на боці безпечних товарів та послуг. Разом з експертом ми перевіримо, яку каву продають киянам та які захворювання можемо придбати з улюбленим напоєм. Тож не пропустіть! Сортів кави безліч, але всі вони ростуть на двох кавових деревах. Кожна з них, так як вино, має смак теруару, тобто шукайте, що вам більше до вподоби. Типова вулична ядка. Зручно. Та чи безпечно? А от звідки вода? З-під крану набираю. Яка ж ситуація з кавою у переході метрополітену? І зовнішній вигляд, і спосіб приготування, я все це бачив, я навіть не хочу її куштувати. Не ототожнюється споживання хорошої якісної кави. Це приводить до набору ваги, порушення чутливості до вуглеводів, як наслідок цукровий діабет. Киянка Наталія, окрім стандартних видів кави, вже 8 років готує каву у джезві. Напій нестандартний, оскільки головну роль у приготуванні відіграє пісок, який нагрівається до 300 градусів. Це цікавий і водночас захоплюючий процес, каже дівчина. Одним словом – магія. Найцікавіший момент – точка закипання. Він починає приобретати свою структуру. Також він карамелізується по сторонам і міняється. Тобто він був світленький, такий пісочний, становиться більш ірисковий, шоколадний, карамельний. Географія вирощування дуже велика. Північна та Центральна Америка, Азія і, звичайно, батьківщина кави – Африка. І кожна з них, так як вино, має смак теруару. Тобто шукайте, що вам більше до вподоби. Гірчинка, ягідна кислинка, якась солодкість чи шоколад. Тобто в кава несе багато смаків. І в залежності від географії і способу приготування ви отримаєте зовсім інші смаки. Шукайте те, що вам подобається. Сортів кави безліч, але всі вони ростуть на двох кавових деревах – арабіка та робуста. Від того, який віддасте перевагу, буде і залежати як смак напою, так і відсоток кофеїну. Робуста – це міцна кава з досить примітивним смаком. Дуже часто має неприємний смак, попіл, бумага, дерево. І головне, вона дуже міцна, в ній до 3% кофеїну. Арабіка має більш вишукані смаки, там будуть і цитрусові нотки, і ягідні, і шоколадні. Менше кофеїну, зазвичай менше 1%, якщо це арабіка високої якості. Останнім часом все більшої популярності набирають суміші кави, так звані бленди або ж купажі. Це може бути суміш арабіки та робусти, це може бути суміш різних сортів кави. Наприклад, в еспресо часто готують спеціальні бленди, де змішують декілька сортів арабіки, які мають різні смакові властивості і разом мають такий складний букет, який допомагає більш такий об'ємний, витончений смак отримати. Тому це дуже цікавий напрям також. Моносорт чи бленди? Шукайте свої смаки. Ви врешті-решт знайдете свою улюблену каву. Оригінальний смак кави, за словами Вадима, є арабіка з Ефіопії. Збирають руками виключно спіл каву, і це допомагає отримати найкращі смаки. Більш того, Ефіопія завжди за рахунок генетики, вона там натуральна. Це первозданна арабіка, яка не селекціонована, яка не адаптувалася в інших країнах, а оригінальний смак. І натуральна обробка – це коли каву, ягоди кави зібрали і висушують на сонці разом з шкіркою. На відміну від митої, коли шкірку знімають зразу після того, як каву зібрали. Смак кави залежить і від типу обсмажування. Їх лише три – легке, середнє і темне. Темна обсмажка дасть вам стандартні смаки. Не завжди приємні, буде домінувати гіркий смак, але вона дійсно буде насичена. А збалансована кава, середня обсмажка, також дасть насичене відчуття, але збереже більше ароматичних властивостей. Світла обсмажка, яку полюбляють, наприклад, в Скандинавії, використовують, наприклад, для приготування фільтр кави, вона дає таку легку, питку каву, більш схожу на чай. Чи не пересмажена кава, можна зрозуміти з першого ковтка, каже власник мережі кав'ярень Олександр Кожухівський. Тож перш ніж купити каву в зернах, її варто спробувати. Якщо кава пересмажена, вона має темноватий колір, саме зерно. І пересмажена кава однозначно гірчить, і при тому, коли ви її п'єте, вона віддає димом, димкуватим присмаком. Класичний, правильний вид обсмаження зерна – це, звісно ж, якісний. Це обсмаження за допомогою вогня. Кава віддає вологість, збільшується в розмірах в декілька разів, можливо, навіть і в два рази.
і втрачає по своїй вазі порядка 20%. Тобто, якщо ми засипаємо сюди 10 кг, звідси дістаємо 8 кг вже обсмаженої кави. Чи якісну каву продають киянам? Аби розвіяти всі сумніви, разом з Вадимом прямуємо на перевірку. Сьогодні ми будемо смакувати капучино. Що ж, побачимо, чи є різниця і головне в чому. Неякісна кава не смачна. Але існує цукор, існує молоко, за допомогою яких можна заховати всі ті смаки, які є дефектами. Проте, якщо ви цінуєте якість, спілкуйтеся з баріста. Задавайте запитання, питайте, коли кава була обсмажена, звідки вона приїхала. Тож заходимо до однієї з популярних мереж кав'ярень і від кількості видів кави розгублюємося. Капучино стандартне велике. А стандартне це яке? Це 300 мл, подвійна порція кави. Стандартний, великий, я точно не такий. Кава не сна, м'яка, арабіка спешл. Арабіка спешл 100% арабіка, м'яка 90 на 10, 90 арабік і 10 рабусти. Давайте арабіку. Вона буде додатково 5 гривень до вартості напою. Не дивлячись на чималу кількість клієнтів, нашу каву довго чекати не довелося. На все пішло близько 5 хвилин. Тож ми залишилися задоволені. Та от чи не підведе смак? Рецепт класичного капучино – це 160-180 мл. Тут ми маємо 300. На мій погляд, це забагато. Хоча тут у нас подвійна порція еспресо, тому співвідношення кави-молока в цілому, якщо не зберігається, то воно, ну, то воно більш-менш адекватне. Людина, яка готувала нам каву, вміє малювати на поверхні. І це виглядає досить простою. На жаль, сказати непогано про якість кави я не можу. Температура нормальна, текстури немає. Молоко низької якості, воно не смачне взагалі, воно без смаку. Ну, тобто ми бачимо, що складові цієї кави, на мій погляд, досить середні. Нагадаю, за капучино в 300 мл ми віддали 39 гривень. У закладі затишно, привітний персонал, але помітне заощадження на інгредієнтах. Тепер зрозуміло, навіщо аж 25 видів сиропів. Має надзвичайно яскравий такий, знаєте, різкий запах. Вони мають високу концентрацію, ну, відповідають назві сироп. Це цукру вмісного інгредієнту, цукру чи глюкозофруктозного сиропу. І жодної користі в даному наповнювачі чи в даному доповнювачі до кави ми, лікарі, не лише дієтологи, а взагалі будь-яка тверезомисляча людина, лікар, не вбачає. Як і будь-який продукт, який багатий цукром, багатий простими вуглеводами, це загрожує, перше, це звичка, і воно абсолютно не ототожнюється з споживанням хорошої якісної кави. Це приводить до набору ваги, до метаболічних розладів, до порушення чутливості до вуглеводів, як наслідок цукровий діабет. Що ж, прямуємо далі? Типова вулична ядка. Зручно, та чи безпечно? Теж бачимо присутні сиропи, можемо обрати будь-який, який нам до смаку, так? Але візьмемо, спробуємо сьогодні чисту каву, так? Спробуємо класичний капучино. Бачимо, молоко, до речі, зберігається. Це правильні умови чи ні? Це ультрапастеризоване молоко, воно може зберігатися не в холодильнику. Тут каву нам приготували за 2 хвилини. За неї ми віддали 32 гривні. Але не можу сказати, що робоче місце бариста охайне. Можливо, смак кави приховає недоліки. Звичайний капучино, мене більш турбує аромат паперу, тому що від паперового стаканчику ми відчуваємо, що папір впливає на смак. Так, і знову промах. Ну, зі стаканчиками все зрозуміло, а от звідки вода? З-під крану набираю. Можемо глянути на цю? Я не буду відповідати, дівчинка, не набираю, я воду з-під крану, я не буду відповідати ні на які ваші питання. Ну, реакція зрозуміла. Вода з-під крану мережі харчування, і вона там точно не бутильована. Звідки саме? Здогадайтеся самі. Звичайно, воду, яку набирають з крану, не є ідеальною для приготування кави. Ні з точки зору безпеки, ні з точки зору смакових властивостей кави. Яка ж ситуація з кавою у переході метрополітену? Таких яток тут безліч, і вони неабияк користуються популярністю. Приготуйте нам капучино, будь ласка. Зможете? Ні, дівчинка, я на даний момент приймаю товар. Але ж ви відкриті. Ну, я розумію, я просто зараз не працюю, реально. Ми все ж придбали капучино в переході. А доки воно готувалося, оглянули ще й асортимент кавових зерен.
звичайна кава. Тут досить вона є приваблива ціна, мені здається, занадто приваблива. 199 гривень за кілограм. Що ж, кава за 10 гривень готова. В порівнянні з попередніми точками продажу кави – це значно дешевий варіант. Та чи варто заощаджувати? Я не хочу. Чому? Я ж розумію, що я відчую, я розумію. І зовнішній вигляд, і спосіб приготування, я все це бачив, я навіть не хочу її коштувати. Будьте обережні з власним вибором. З вами була програма «Якісне життя». До наступної зустрічі!